Справа в тому, ми йдемо їх додому, то вони вдома практично не виживуть. Так що такі в нас красавці. Ну, привіт. По можливості, якщо буде можливість, звичайно, що у дитячі заклади заходити. Так ви знаєте, ми в основному і займаємося дітьми. Зараз почали працювати сюди. Ми вам дякуємо. Гарно. І чим менше, щоб у нас було таких дітей, яким би треба. Звісно. Ми за двома руками. Дякую. Рада благодійного фонду виноградів вирішила надати таку допомогу. В першу чергу, то, що просили, це засоби особистої гігієни, дитячий крем, памперси, деякі ліки, але ще, хоча то не замовляли, але ми так вирішили, що надати деякі миючі засоби, фонд іграшки дитячі, іграшки на ялинку. Надія Степанівна тільки що говорила, що бажано, звісно, щоб менше таких дітей. Ми теж рахуємо, що наша невелика допомога допоможе вилікувати дітей. Ми теж за те, щоб таких дітей було менше. Ми напередодні свят бажаємо вам, вашим маленьким пацієнтам, бути здоровими, благополуччя вам, щастя, мирного неба. А саме головне, щоб таких пацієнтів дійсно у вас було поменше.